Валентина згадує ранок 30 травня 2022 року. Тоді корабельний район Миколаєва знову обстріляли російські війська. Я в ванній була, ж ванна. Потім виходжу, не встигла злякатися, тільки дійшла до цього місця, і ще удар страшний. Якраз на углу у колонку впало. Її син Дмитро був цей час на роботі. Прилетіла сюди прямо в водяний колодязь. Перебила трубу, тут було все у воді, звісно. Ну, осколки, звісно, бачите, полетіли на три хати, на цю, ну, і на мою. Замінити пошкоджений шифер допомогли волонтери. Вікна встановили своїми силами. Аби отримати компенсацію за пошкоджене майно, Дмитро скористався програмою «Є-відновлення», яка стартувала в Україні 10 травня 2023 року. Відтак обстеженням його будинку займалася спеціальна комісія. Фотографували, вимірювали і фіксували пошкодження. Загалом є три категорії пошкоджень. Згідно з постановою, ми виходимо лише за першою категорією, це до 20%. Тобто вікна, двері, тріщини, як ми бачили в цьому будинку. На будинки першої категорії пошкоджень передбачені компенсації до 200 тисяч гривень. Зареєструватися можна самотужки через Дію або звернувшись у відділення Департаменту соціального захисту, говорить членкиня робочої групи Тетяна Дробот. Зараз по корабельному району, по корабельній адміністрації нам дали 10 заявок, з них 2 квартири і 8 – це у нас будинки. У нас є програма, у нас є чек-лист і там є дані середньої вартості на початок 2023 року. Це програма, коли ми вже пишемо квадратні метри, вона сама рахує. Враховуються як ціни матеріалів, так і послуг. Проте компенсуватимуть тільки пошкодження будинку, які на момент обстеження не були відновлені. У нас працює три групи. Перша група – це у нас соцзахисти, люди, які консультують, подають заявки, заносять в Дію, хто не може. Друга група – ми відпрацьовуємо акти обстеження, робимо вже то, що фактично осталось, залишилось. Так? Третя група – і наш департамент ЖКХ, і ДБК, вони працюють. Ці акти обстеження перевіряють, щоб усі були документи. Ми склали 574 акти обстеження. На даний момент ця робота ще йде, так як люди приїжджають, і актів на даний момент, які ще не оброблені, їх десь уже на 6 около 700. Майже половина з них – саме будинки з пошкодженнями до 20%. Для інших категорій буде інший порядок, говорить начальник відділу сталого розвитку департаменту ЖКГ Володимир Ніколайчук. Ще немає механізму оцінки повністю зруйнованого житла. Людина має по принципу ковідної тисячі відновити в Дії додаток, оформити в банку-партнеру відповідний віртуальний рахунок, на який зайдуть реальні кошти. Ці реальні кошти вона може витратити тільки в партнерах цієї програми «Є-відновлення». Але є й нюанси, за словами Ніколайчука. Приблизно 30% тих заявок, які оброблені, документів цих квартир або будинків немає в сучасному реєстрі речових прав. Тобто людям необхідно так само звернутися. В нас це можна зробити через СНАП, взяти свої документи, що посвідчують особу, тобто паспорт ЕНН або ID-картку, якщо вона є, і документи на право власності свої, і вже доступна функція, що зі старим техпаспортом БТІ можна вже подати і оновити ці дані в сучасному реєстрі. Станом на 8 червня 2023 року в Миколаєві проведено 331 комісійне обстеження. На «Є-відновлення» подали заяви 778 людей. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.